Персонализовать и все, да? Конечно. Thank you.
だと。Сані це у мужчину дні виграв строк, і Сані виграв, 3-2 виграв. Ну, хлопці, ми на що ми не знаємо? Там подача така, хір не знаю, не знаю. Я на подача програв би половину партії, всі. Хір не знаю, люди туди круті. Але цікаво, знаєш, що якісь нові люди, ну, можна щось навчитися. Це вже якийсь стиль, так? Ну що, ми одне до одного звикли, знаєте. Я казав, кажу, друзі, на нашому місці за мене лежать на дивані і дивляться. А ми що дивилися? Дайте живе. Дунєць, стежень! Thank you.
Yeah.